Завжди перекопана вулиця Сигицька. Злегка теплі батареї в центрі міста. Постійні аварії. Скрізь по Одесі одна і та ж проблематика. Підземні комунікації відпрацювали свій термін експлуатації. Але зараз міська влада взялася за комплексний ремонт. Дивіться далі, як це роблять тільки в Одесі. Значна частина комунікаційних мереж Одеси вже відпрацювала декілька експлуатаційних строків. У минулі роки пов'язана з цим проблема регулярних ремонтів часто вирішувалась швидкими методами радянських часів. Розкопали, залатали, закопали. До наступного прориву мережі у будь-якому іншому слабкому місті за тиждень чи місяць. Вище вказаний метод гарантував лише наступне аварійне відключення теплопостачання, води, руйнування асфальту, утруднений рух автотранспорту та незаплановані видатки на чергові заходи. Впорядкований плановий капітальний ремонт або цілковита заміна комунікаційних мереж. Така пріоритетна задача міської влади на чолі з мером Геннадієм Трухановим. Сьогодні увага та зусилля спрямовані на проекти, що служитимуть численним поколінням одеситів. Якщо проводиться капітальний ремонт дорожнього покриття, то це значить, що всі комунікації під цим дорожнім покриттям будуть обновлені і будуть служити гарантований строк від 25 і вище років. Тобто, звісно, це дорого. Звісно, такими роботами не можна одновременно охватить весь город. Поэтому действительно выбираем наиболее знаковые, наиболее важные с точки зрения транспорта, логистики, туризма, улицы. И, конечно же, поэтому первоочередно направляются деньги туда. Оскільки взимку подібні інфраструктурні заходи проводити недоцільно, основні масштабні роботи припадають на літній сезон. Та одесити з розумінням ставляться до процесу, незважаючи на тимчасові незручності. Для нас лучше, що делается. Да? Зимой було б сложніше копати. Я думаю, що треба терпіти, щоб потім бути в теплі, в щасті. Я вот езжу на велосипеді как бы по Преображенской, вот в районі нархоза. И я очень счастлива и довольна, что там не вот так, а там очень ровно и прекрасно. Ну, во-первых, если люди какие-то кружки, садики, школы выбирают поближе к дому, и пройти, немножко обойти какое-то перекопанное место не составляет какой-то проблемы, чем действительно зимой испытывать какие-то неудобства. Вже зовсім скоро жарт про те, що комунальники щороку шукають подскарб, втратить актуальність. Тепломережа по вулиці Сегецькій була введена в експлуатацію ще у 1973 році. Мережа комунікацій на ділянці вулиць Катерининська-Ланжеронівська ще раніше, у 1955-му. Проривів та пов'язаних з ними ремонтних робіт лише з 2014 року на Сегецькій сталося 9, на Катерининській ще більше – 13. Вулиця Сегецька. Загальна довжина цієї ділянки майже 600 метрів. Вона забезпечує теплопостачання 10 будинків. На Дніпродорозі ремонтують ділянку між котельною «Північна» та вулицею Бочарова завдовжки більш ніж 1000 метрів. Масштабні роботи ведуться і на початку вулиць Катерининська та Ланжеронівська. Довжина ділянки теж майже 1000 метрів. Функціонально вона забезпечує теплопостачання майже 35 об'єктів, зокрема шкіл та дитячих садків. Сучасний проект передбачає безканальну прокладку тепломережі, що складається з труб, оснащених запобіжною ізоляцією. Додатково мережа обладнана системою сигналізації аварійного витіку. Комплекс заходів передбачає капітальну перебудову теплових камер та перекладання труб, підведених до житлових будинків. По закінченні ремонту цілковито поновлюється дорожне полотно. Вже завершені роботи на вулицях Пастера, Преображенській, Базарній та Сегецькій. Триває заміна комунікацій на ділянці вулиць Катерининська, Ланжеронівська. Декілька місяців незручностей, після чого одесити на декілька десятків років забудуть про підтоплені фундаменти будинків та ледь теплі батареї у квартирах. Далі буде. Отопительний сезон 2017-2018 років. По сравнению с отопительным сезоном 2016-2017 года, нам позволил при замене тепломагистралей сэкономить более 22 миллионов гривен на тепловой энергии. Это те потери, за которые мы платили, отапливая окружающую среду. Это те наши потери, которые дырявая, прогнившая наша система теплоснабжения города, трубы, попросту говоря, протекали, и подкачка воды ежесуточная превышала в разы превышала допустимые нормы. Это все деньги, которые платили мы с вами, одесситы. И никому до этого дела не было. Я рад, что у нас
появились возможности, и мы представьте себе, 20, более 22 миллионов экономии мы сохранили, заменив всего лишь, хотя для Одессы это рекорд, и для Украины рекорд, 6 километров труб.